кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Я вітаю вас у марафоні «Свіжий випуск новин». Для вас зараз працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Вранці російські терористи обстріляли середмістя Херсона. Поранення різного ступеню важкості отримали 6 людей, повідомляє офіс генпрокурора. Окупанти поцілили по будівлі обласної військової адміністрації. Пошкоджені 2 поверхи. Російська армія била з реактивних систем залпового вогню. Вибухова хвиля також вибила вікна в житлових будинках, а в одній з приватних садиб набій влучив у дах. І почалась пожежа. Перед тим, внаслідок чергової атаки ворога в обласному центрі загорілось складське приміщення. Про масштабні пожежі через обстріли повідомляли і напередодні ввечері. Загалом вчора російська армія обстріляла підконтрольну Україні територію Херсонщини понад 40 разів. По мирних населених пунктах російські терористи били з артилерії, систем залпового вогню, танків і мінометів. Ну а Київщина і столиця сьогодні вранці пережили 2 хвилі атак ударними дронами від ворога. Країна-терористка знову цілилась в критичну інфраструктуру. Через це повітряна тривога тривала понад 3 години, але всі дрони вдалося успішно збити. За даними Київської міської військової адміністрації, у Шевченківському районі столиці уламки від збитих безпілотників впали на адмінбудівлю. Крім того, незначних пошкоджень зазнали 4 житлові будинки. Ще кілька приватних будівель та автівку пошкоджено у 2 населених пунктах області. Однак, всупереч планам ворога, жоден об'єкт критичної інфраструктури не постраждав. Минулося також і без людських жертв. Цей ранок терористи почали з 13 шахедів. Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППУ. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППУ. І не забуваємо про сирени. За даними командування повітряних сил, окупанти запускали шахеди зі східного узбережжя Азовського моря. Російські терористи навмисно використовують тактику завдання ударів вночі за поганої видимості, аби нашим силам було складніше виявити цілі. Однак із цим українські захисники вже навчились працювати. Вночі візуально їх важко виявити тими засобами, які збивають їх, це і стрілецька зброя, і зенітні гармати. Тому саме радіолокаційні засоби виявляють ці БПЛА, а вже зенітні ракетні комплекси та інші вогневі засоби їх збивають. Накривають вогнем з вечора до ранку. Жителі Марганця майже 5-й місяць не мають спокою від російських окупантів. Вороги влаштували мирним жителям справжній терор. Обстрілюють зградів, ураганів, важкої артилерії. Загарбники цілять прямо в житлові будинки. За час Великої війни жертвами ворожих обстрілів стали вже 13 мешканців міста, 35 поранені, розповідає Софія Богуцька. Цей приватний сектор Марганця російські окупанти почали обстрілювати від самого початку, ще з літа. Місцеві жителі, які тут полишалися, кажуть, що майже щодня чують, як тут десь гепає. От, наприклад, по цій вулиці прилітає вже вчетверте. Я прийшов тут тихий ужас. Марганчанин Анатолій Філь згадує, яку картину побачив зранку у своєму дворі після прильоту російського снаряда. 5 годин утра прилетіло, розірвалося, і оце тут таке натворило. Оце вікна, фасад дома, фасад кухні літній, вольєр, кришу на хаті, кришу на сараї. Це ж дорожка була, оце ж тут, ось, ви ж бачите. Дорожка якогось винограда, виноград позрізало, все залишилось таке, корні залишилось. І тут арка була. Розлетілось усе. 72-річний чоловік каже, про приліт повідомила сусідка. Бо відколи по приватному сектору почали регулярно бити, вдома родина не ночує. На господарстві лишається лише пес Амур. Пан Анатолій каже, переживав, чи той уцілів. Зустрічав коло калітки, як завжди. Чи контужений був пес? Так, він дуже був, я його, він відходив довго. Трусився, його трусило там. Чоловік розповідає, будинок ремонтував протягом 2 років. І от врешті, як завершив, у двір прилетів російський снаряд. Тепер лататиме дах та знову вставлятиме нові вікна. Втім, чи робити то зараз, пан Анатолій і не знає. Бо ж росіяни обстрілюють його район постійно, як і Марганець загалом. Ось дом напротив. І там один, і на Зорі друга хата. Тут багато прилітає? Ну, прилітає, так, да, прилітає. Ото чого і не ночуємо. Ночі не спиш, тому що в 2 години ночі бабахкають, 4 години бабахкають, у 11 вечора бабахкають. Зараз з 9 почали ось.
А це інша вира від снаряду із важкої артилерії перед двором 77-річної Надії Шепеленко. Прилетіло теж в досвіта із окупованої частини Запорізької області. Вон яма. Ось бачите, картинка вся на виду. Бачите, весь забор, ні одної жестини нема. Вся криша піднялася. І це гвозді позабивали, бо дощ передали ще краще. Пані Надія спала вдома з онукою. Каже, важкі металічні осколки від снаряда якраз залетіли через вікна тієї кімнати. Все, все. Оце в хату, що прилетіло. Воно як гехнуло, так ми вскакували з внучкою. А я там спала. Ну і пролетіло туди, побило ж стеклопакети і попало ж. Шифонєр. То що, повз вас пролетів? Мимо мене ж пролетів. Уламками посікло стіни будинку, побило газову трубу та обірвало електродроти. 4 дні пані Надії з сусідами була без світла. Від того ж прильоту постраждали і мешканці багатоповерхівки. У квартирах повибивало вікна. Те саме сталося і з місцевим будинком дитячої творчості. Найбільше ж від російських обстрілів потерпають прибережні території Марганецької громади. Туди окупанти гатять щоночі. Софія Богуцька, Ярослав Шико, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Новий обмін полоненими. 64 українських військових, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, повернулись додому. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених – 59 військовослужбовців ЗСУ і 5 бійців територіальної оборони. Зокрема, це українські захисники, які брали участь в обороні Бахмута, Соледара і Зайцевого. 23 визволених захисники повертаються додому з пораненнями, дехто в тяжкому стані. Найстаршому воїну – 57, наймолодшому – 19 років. Крім того, вдалося звільнити громадянина Сполучених Штатів, якого у червні захопили в Херсоні за участь у проукраїнських мітингах. Повернули також тіла 4 українських військовослужбовців. Добрі новини з Франції. Україна отримає 1 мільярд євро допомоги. Про це повідомив Володимир Зеленський. Напередодні там пройшли 2 конференції на підтримку України і такий їхній результат. Крім цього, ухвалив рішення щодо збройної підтримки України італійський сенат. Нову програму допомоги Україні готує і Норвегія, а ще Чехія, Іспанія та Швейцарія. Президент подякував урядам цих країн, а також Європейській Раді. Говорив з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем. Подякував за рішення щодо 18 мільярдів євро для України в наступному році і за збільшення Європейського фонду миру на 2 мільярди євро. Ці кошти можуть значно допомогти нам зберігати соціальну стабільність. Нічна бавовна завітала до Лазурного і Скадовська на тимчасово окупованій території Херсонщини. Про це повідомляє очільник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. За його даними, Збройні сили там добряче накрили бази відпочинку, де проживали російські солдати та місцеві колаборанти. Втрати ворога уточнюють. Вчора Сили оборони України, згідно з офіційними даними Генштабу, ліквідували 740 окупантів. І це найвищий добовий показник за останній тиждень. Географія обшуків осередків УПЦ Московського патріархату сягнула вже 9 областей, повідомляє Служба безпеки. Це Закарпаття, Волинь, Буковина, Львівщина, Рівненщина, Житомирщина, Сумщина, Миколаївщина та звільнена Чорнобаївка на Херсонщині. Це ще 20 церков і монастирів. Нагадаю, до цього в церквах Московського патріархату СБУ виявила літературу, що пропагує ідеологію «руского міра». Заходи проводяться у тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку «руского міра» та убезпечення населення від провокацій та терористичних актів. Нагадаю, до цього в церквах Московського патріархату СБУ виявила літературу, що пропагує ідеологію «руского міра», символіку терористичних ЛДНР, російські паспорти та посвідчення ФСБ у священників. Проти 7 ієрархів Рада нацбезпеки запровадила персональні санкції і доручила уряду внести до Верховної Ради законопроект про неможливість діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із центрами впливу в Російській Федерації. Завдяки підключенню нових потужностей електрогенерації Україна загалом уже отримала 1000 додаткових мегаватт. Про це повідомив Сергій Коваленко, генеральний директор енергокомпанії «Ясно». Нові потужності допоможуть зі стабілізацією графіків вимкнення світла і дозволять подавати електрику під час світло-сірих зон. Це вже могли відчути жителі Києва та області. Однак у компанії наголошують, ситуація, попри все, досі складна. Додаткові мегаватти розподіляють на всю країну, тож треба ще час, аби
аби точно проаналізувати, як це вплине на ситуацію в кожному окремому регіоні. В Ірпені побудували нові модульні будиночки, аби люди, яких Росія залишила без житла, могли комфортно перезимувати. Дехто жив у напівзруйнованих російськими снарядами під'їздах, декого переселяють з тимчасових прихистків, які придатні лише для життя влітку. Як в Ірпені зимуватимуть люди, чиї будинки знищили росіяни, і коли в місті планують звести нові квартири для тисяч жителів – в нашому наступному репортажі. Ми зараз знаходимося в модульному містечку у середмісті Ірпеня, і тут добудували буквально нещодавно нові корпуси, аби люди, які проживали в залізному містечку, тобто в спальних вагонах від Укрзалізниці, могли сюди переїхати і тут вже пробути всю зиму. Ще влітку 150 людей прихистив цей потяг. Людей, домівки яких зруйнували росіяни, поселили в ось такі купе. Нині вагон Укрзалізниці повернули, бо зимувати там неможливо. Натомість розширили модульне містечко на території одного з санаторіїв. Нині тут може жити понад 800 людей. Більшість таких будиночків в Україні надає Польща і Фінляндія. Кімнати в них невеликі, але є загальна кухня, ігрова для дітей, душові кімнати і пральна. Незабаром сюди має заселитись і Марта з сином. Їхня квартира майже знищена від влучання російського снаряду. Тут Марта житиме по сусідству з Олексієм. До вторгнення на Київщину окупантів вони теж були сусідами. Це ми з одного будинку. Ось такий вигляд тепер має їхній під'їзд. Він не підлягає ремонту. Більшість квартир вигоріло, а деяких їхніх сусідів росіяни вбили. Олексій свою родину встиг врятувати, та все майно, що мав, згоріло. Наш будинок іде під знос. 12-13 число його вже будуть зносити. Ви зараз так все вже звідти забрали? А у нас нічого не залишилось. Там був прильот, все згоріло. Плита, перекриття падає, і нічого не залишилось. Вже близько 7 будинків в Ірпіні багатоповерхових знесли. Це тимчасове житло, що на сьогоднішній день це, звичайно, не замінить їхні квартири або їхні будинки. Але це та можливість, коли треба десь перезимувати. В цих модулях централізоване водопостачання, готуються підключити Wi-Fi. Опалюються ці будиночки ось такими електричними батареями. Перезимувати. Пережити цей період важкий, ніхто не говорить, що він легкий, але саме необхідне для нас зробили. У нас є тепло, у нас є стиральні машинки, у нас є чисті кімнати. Марина – багатодітна мама. На 7 дітей їм тут виділили 3 кімнати. Каже, їхня велика родина дивом вціліла під час обстрілів на Київщині. У нас маленька машина, ми 2 рази вивозили дітей, тому що всі не поміщалися. Їхали ми в Чернігівську область. Чоловік там 45 діб теж стояв. Але слава Богу, там Бог милував. В їхню двокімнатну квартиру теж прилетів російський снаряд. Після звільнення Київщини вони з дітьми багато переїжджали, тому радіють, що тепер мають дах над головою, хоч і не без труднощів. Треба жити, готувати і прати по графіку. Стараємося, коли є світло, на максимум нагріть все, і воно це там період держить. А от зігрітися, коли відключають електрику, важче, бо такі будиночки через особливості конструкції швидко втрачають тепло. Найгірше, що модульні будиночки опалення так само від електрики. І від коли нема світла, звичайно, і нема опалення. Ми зараз готуємо місце під дизель-генератор, і на наступному тижні вже буде 200-кіловатний дизель-генератор. Загалом в Ірпіні без домівок лишилися тисячі людей. Черга на тимчасове житло досі чимала, близько тисячі. Тому до кінця року тут хочуть збудувати ще одне модульне містечко. Аби воно стало дійсно тимчасовим житлом, цієї зими потрібно підготувати проєкти відбудови, аби скоріше звести заново будинки, які знищила Росія. Ми хочемо стати по Україні Ірпінь як пілотний проєкт по відбудові. За зиму зробимо майже всі проєкти по відновленню і будемо подавати, щоб в наступному році ми ці багатоповерхові будинки почали відбудовувати. Анастасія Ячкалова, Роман Щербаков. Вікна СТБ. Єдині новини. До складу приватної військової компанії «Вагнер» окупанти завербували 23 тисячі ув'язнених, повідомляє Центр національного спротиву. З вагнерівців в Україні формують штурмові загони, щоб використовувати їх як гарматне м'ясо. Тим часом кваліфікований особовий склад і керівництво участі у штурмах не беруть. Масова загибель серед ув'язнених не резонує в російського суспільства, наголосили в Центрі національного спротиву, а отже дозволяє росіянам не думати про втрати.